цьому випуску новин. Рятувальники Іванівщини підвели підсумки роботи у сфері цивільного захисту за минулий рік. Мешканці району вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні заходом реквієм. На Іванівщині працівники фіскальної служби нагадують про кампанію декларування доходів громадян. Підведення підсумків роботи у сфері цивільного захисту провели на Іванівщині. Рятувальники району прозвітували про виконану діяльність за минулий і визначили завдання на поточний рік. Нараду за участю керівного складу цивільного захисту, керівництва району, голів сільських, селищних рад і голів громад провели на базі актової зали музичної школи. Були заслухані окремі керівники підпорядкованих підрозділів рятувальної частини. Вони в свою чергу звітували не лише про здобутки, але й про недоліки, з якими їм доводиться зустрічатись у своїй роботі. Також розглядалися питання, такі як оперативне реагування на надзвичайні ситуації і виконання основних заходів у сфері цивільного захисту, організація державного нагляду і контролю у сфері пожежної і техногенної безпеки, стан виконавчої дисципліни у підрозділах, створення місцевої пожежної охорони в окремих територіальних громадах, матеріально-технічного забезпечення. Загальна оцінка, вона вимальовується не з єдиного відвідування і не з єдиного підведення підсумків, але із оцінки ситуації по всій Одеській області і вже по підведенню підсумків в тих районах, де я вже був як куратор, я би хотів відмітити, що робота системи цивільного захисту Іванівського району зараз знаходиться на досить таки належному рівні. Дуже велика надія на те, що в 2018 році будуть виділені субвенції по програмі цивільного захисту для покращення діяльності Державної пожежно-рятувальної частини. Як підсумок, у поточному році актуальними до виконання завданнями залишаються придбання сучасної аварійно-рятувальної техніки і обладнання, проведення заходів щодо створення ефективної системи запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій, аварій та пожеж в районі. Захід реквієм до Дня Героїв Небесної Сотні провели на Іванівщині. Мешканці нашого району в такий спосіб вшанували пам'ять всіх тих, хто під час Революції Гідності захищали ідеали демократії, відстоювали права і свободи людини, вкотре довівши, що наш український народ нескорений, а дух його незламний. Всім присутнім вчергове пригадали події 4-літньої давності, показавши ті криваві протистояння, які забирали життя людей. Кожен кадр передавав жах і біль, наповнював серця слізьми і горем. Юні хлопці, чоловіки і жінки, які вже ніколи не повернуться додому, не обіймуть близьких, не посміхнуться друзям. Присутні розповідають, що роки від трагічних подій на Майдані минають, але на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. А відтак, пам'ять всіх невинно убитих повинна згуртувати, дати силу, волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Моя думка така: смерті Небесної Сотні не повинні бути марними. Всі українці повинні зробити все, щоб наша держава змінилася, а її доньки і сини жили в мирній і цивілізованій країні. Кампанія декларування доходів триває на Іванівщині. Працівники фіскальної служби запевняють,
що час здавати декларації, не чекаючи травня, коли завершиться їх термін подачі. Адже приховати неоподатковані доходи все одно не вдасться, так як останні легко вираховуються. І якщо ви отримали доходи від продажу, приміром, майна, стали власником спадщини, продали акції чи корпоративні права, отримали іноземні доходи, тоді вам обов'язково необхідно завітати до податкової. В іншому разі доведеться сплатити не тільки податок, а ще й штрафну санкцію. Також декларуються доходи, отримані за здачу в оренду рухомого і нерухомого майна. В разі, якщо ваша сільськогосподарська ділянка більше 2 гектарів, доведеться задекларувати свої доходи від продажу сільськогосподарської продукції. Подарунки, отримані від фізичних осіб вартістю понад 850 гривень, повинні також декларуватися. Крім того, декларуються доходи від творчої діяльності, репетиторства, незалежної професійної діяльності. Триває кампанія декларування 2018 року. За 2017 рік громадяни поділяються на 2 категорії. Перші – ті, що зобов'язані подавати декларації, другі – ті, що самостійно подають декларації. Громадяни, які отримали дохід не у податкового агента, не сплатили податок з доходів фізичних осіб. Громадяни, які отримали дохід за кордоном та з інших джерел, зобов'язані подати декларацію до 2 травня 2018 року. Всі роз'яснення, форми декларації ви можете отримати в Центрі обслуговування платників податків Іванівського району за адресою вулиця Центральна, 96, за телефоном 3-13-06. Також хочу зазначити, що всі задекларовані суми входять до місцевих громад ваших сіл, селищ, що значно покращують інфраструктуру та соціальні об'єкти, школи, садочки, інше. Цього року за нульовою ставкою оподатковується спадщина, отримана від родичів першого та другого ступеня споріднення. В центрах обслуговування платників податків нададуть бланки декларацій, а також необхідну консультацію щодо їх заповнення. Проте подати декларацію про доходи можна і в електронному вигляді, або надіслати поштою, але не пізніше 5 днів до завершення терміну декларування.